Всім привіт, вітаю на каналі. Хто ще не знає, я стрімлю кожен день після 9 вечора на Твічі та Ютубі. Ну, інколи раніше. Всю інформацію в Телеграмі пишу. До речі, підписуйтесь на це все. Додивіться відео до кінця. Та, ну, йдіть на стрім. Ну, і ще й лайки, коменти, там, дзвіночок. Ну, дефолт. Оцей весь поставте. Приємного перегляду. Try to be one kitchen. Kitchen out, kitchen out. It's... I killed him. Go past A. Chicken. That's firebox, firebox. Firebox. Просто Майкл Джордан залетів. Як це не денег немає? Це не сильно розумію. Go B. One shot stairs, stairs, stairs. Stairs. Dead. A clear. A clear. Last nice. Short. Go plan. Plan for short. Short, short, short. Short, last. Ой, ладно. Ups. Maybe on. Чек, чек, чек мид, грін. Так, клей. Він один чек. Біпс, біпс аут, іце, бі. Збі. Біпс, ізбі. Окей. Форест, форест. Найс. Епс ласт. Ну це був мій ейс, іц май ейс, бліна. Смок. Форпіт. Thank you for game, guys. Фу, найс. Ну, це було прикольно. Кон. Ба-ба-ба-ба-ба. Easy. Оу, пушиш? Не, не пуш. Ласт оп мид. Я вже почувствовав, що йде до мене. Пачка кіч. Ладно. Чесно скажу, на лакі виграв, але виграв.
Вот. Тут мало. Нет. Шо, эйс? Такий изичный? Ой, боже, це бідняк. Ну ладно. Не, ну Артура життя трошки укрутилося. Я промазав. Це А, напевно. Може бути, я один хп. Антон. Купуйте мені, давайте, пацани, давайте. Я тут щось чув зверху. Да, Сайк, на шутки просто обережний коцей, все це. Флеш дав, флеш дав. Нема нікого, не бачу. Є-є-є-є. Вон. А, туалети. Все, лазбан, або туалет. Туалет. Вже зайшов, пленки. А, ні, вийш. Так, ось, один хп. Зимир, я тебе скину. Да, я побачу. Конг. Лёг мид, может быть. Да, уже вышел. Банк, да, за цей. Да, через офис двое. И стерся, банк. Я б... стерся. Все, живи, Лех, просто жить. Найс. І ти на ходу стріляв, тобі так повезло, щасливо. Да, я знаю. Я просто привик, я ж кажу, в Варзоні там... Да. Сорян, пацаны, інтернет. Коннектор є. Ой. А, ласт. Що, пальта би? Та ні, я не міг стрибнути. Хорош. Куди? Іди, шукай його. Я вапу візьму. Це два раунд. О, я цього чувака вбив. І на кому я місці? Я топ-2! О, пацани, бачите, ми тупо... Ай, спасибо.